Ми хочемо подякувати нашій колезі Галині Компанії за те, що вона не забуває щопонеділка нагадувати нам про те, що в Україні є командний дух, і коли разом ми збираємося, можемо творити насправді дуже важливі справи. Так, ну а ми продовжуємо говорити про фінансову грамотність, яка, до речі, починає формуватися з маличку. Отже, чи правильно давати дитині кишенькові гроші та контролювати, куди вона їх спрямовує, поговоримо з нашими ранковими гостями. А саме Неля Дичок, психологиня, та Олена Волощук, мама двох школярів, 13-річної Юлі та 7-річного Олега. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, розпочнемо все ж таки з Нелі. Нелі, от нам цікаво, чому дитині все ж таки потрібно давати кишенькові гроші? Кишенькові гроші для дитини, вони є дуже важливими, оскільки саме в дитячому віці ми привчаємо дитину до планування, до того, що дитина вчиться аналізувати і поводитися правильно з коштами. Тобто це в подальшому забезпечить те, що в дорослому віці людина, вона матиме уявлення, як правильно заощаджувати, як правильно економити, як правильно розпоряджатися тими чи іншими коштами в правильному руслі. Тому це важливий аспект саме в дитинстві. З якого віку ви все ж таки радите давати гроші? Радимо давати кишенькові гроші, починаючи з того моменту, коли дитина йде в перший клас. Тобто це 6-7 років. Але дуже багато психологів підтверджують той факт, що залучати дитину до фінансової так званої грамотності варто ще до того, як вона йде в школу. Тобто років 5, коли дитина має певне уявлення і арифметичні здібності, тобто вона може якимсь чином прорахувати, ну, на елементарному рівні прорахувати, скільки їй вистачить якусь малесеньку суму, то варто так само розповідати дитині, що от ми йдемо за покупками, радитись з дитиною, що ось дивись, мама отак от відкладає. Для того, щоб от щось в подальшому купити, можна ось декілька тижнів або місяць відкладати певні кошти, і ти можеш придбати, наприклад, собі іграшку, щоб дитина мала уявлення ще з маленького віку. Я думаю, що коли дитині дають ці кишенькові гроші, вона відчуває гордість, що от їй дали кишенькові гроші, вона може ними розпорядитися. Очевидно. Так, ну хочеться звернутися до пані Олени. Ось у вас двоє дітей. З якого віку ви почали давати їм гроші? Так, я, як і сказав наш психолог, давала кошти саме з першого класу. От старшій дитині і так само молодшому. Молодшому зараз в першому класі їх харчують, тому я даю небагато коштів. На продовжена група він ходить, теж потрібно додаткове харчування. На це додаткове харчування я даю кошти. І інколи буває, коли він також мені приходить і розповідає, от мама, у мене там друзі із класу, мама їм дала там кошти на сочок, на цукерочку, я теж хочу. Тоді, звичайно, я йому теж даю якусь певну суму. І він мені інколи навіть телефонує, говорить, у мене тут залишилися кошти, гривня 2-3, можна я їх потрачу чи тобі їх перенести? Що мене дуже радує в цьому плані, що він досить вже з маличку такий відповідальний. І я вважаю, що це теж заклалося навіть в дитсадочку, тому що дуже гарно пам'ятаю, як в дитсадочку були теж такі проекти «Діти і гроші», які навчали діти фінансової грамотності ще з садочка. От по новій програмі, і це все-таки відклалося на якомусь рівні в ньому. Тобто я так розумію, ви контролюєте, куди спрямовуються ці кошти, чи він сам про це вам говорить? Він сам про це мені говорить. Тобто в нього це закладено. В старшої дитини, звичайно, вона вже досить старша, 13 років, там потрібно більше коштів, тому що гуртки різні, їхати в центр, потрібні кошти на проїзд. Інколи потрібно теж пообідати додатково. Тут вже я кошти й даю. Контролювати так прямо ж, що ти там мені перечислиш, що ти мені купила, я так, ну, не можу. У нас такі досить довірливі стосунки. Вона мені запитує, вона завжди відповідає. Я там те купила. Ну, звичайно, говорить, тут я купила цукерочку. Ну, діти без цукерочок в мене, ну, ніяк не можуть, вони в мене сладкоєшки, то вони обов'язково купляють. Якщо потрібно більше коштів, там якісь канцтовари, інколи в неї там ручка, ну, це звичайно, як до школи, то вона мені говорить і просить більше коштів. Я завжди даю, але намагаюсь контролювати, тому що в неї трошки є таке, от, що є кошти, хотілося б їх якось потратити. А зазвичай, там, от, якщо шкільний період, то це фіксована якась сума? Бо я пам'ятаю, у мене дитинство, наприклад, тато постійно нам давав якусь фіксовану
фіксовану суму там щодня, а у вас вона зміниться? У мене теж вона досить фіксована. Якщо їй потрібно більше, вона мене просить додатково, тому що я стараюсь фіксувати, маючи, орієнтуюся в цінах, звичайно, приїзді. І вона теж так розраховує, і говорю, ти розраховуй так, що тобі хватило і на проїзд, і щось поїсти. Якщо тобі хочеш щось відкласти, будь ласка, ти з тих коштів можеш собі там відкласти. Інколи таке в неї теж є, вона потрошечку буває відкладає за декілька днів, за тиждень, і там можеш собі дозволити купити якісь там листюльки, якісь там ленти кольорові, ну те, що вона любить. Там. Якісь дівочі штучки. Дівочі штучки. Класно, так. Очевидно, я хочу підтримати маму в цьому плані, що суму дають певну, чітко, конкретно, і до речі, з боку психології, так, психологи радять, що потрібно видавати цю суму в певний період часу. Тобто дитина повинна знати, що, наприклад, в понеділок, тобто, щоб вона могла пропланувати. Якщо кожен день їй давати, то вона буде знати, що от завтра вже в неї буде певна сума. А так, коли їй дається, наприклад, на тиждень, то дитина вже повинна зорієнтуватися. Але батьки так само повинні бути готові до того, що якщо вони дали певну суму, то ця сума може закінчитись через 3 дні. Тобто батьки повинні бути готові. Це очевидно, що дитина тільки вчиться, і очевидно, що перший час це будуть певні промахи, і дитина захоче щось інше взяти, не відкласти, не зекономити. Тому от саме це навчає плануванню. І тому я підтримую маму в цьому плані усім серцем. Якщо, наприклад, батьки ось тільки починають давати кишенькові гроші, на що вони мають звертати увагу? Наприклад, на вік дитини, враховуючи скільки суму кишенькових грошей, на вік дитини, можливо, на ступінь відповідальності, на що мають звертати увагу? Звертати увагу повинно, очевидно, і на вік, тому що для дитини 7 років і для дитини 13 років це повинна бути різна сума. Але і в тому віці варто зорієнтуватися на тому, щоб не давати занадто багато. Тобто треба ще орієнтуватись, наскільки однолітки мають кишенькових коштів і наскільки фінансово спроможна ця родина. Тобто не варто, навіть якщо у вас немає певних труднощів в фінансах, не треба давати занадто багато, тому що, очевидно, в дитини може зазнатися і може мати таку неадекватну самооцінку, тобто я кращий, а ви такі всі гірші. Тобто діти повинні бути більш-менш рівно, ось, і очевидно, що ступінь відповідальності, він вже формується тоді, коли дитина вже може оперувати. Тобто якщо вона вже навчилась певним таким хитрощам з фінансами десь заощадити, десь відкласти, десь правильно зорієнтуватися, визначити пріоритети, що їй потрібно, то, очевидно, вже в неї ця відповідальність і формується в цьому процесі. Нелю, а як все ж таки говорити дитині «ні», тому що діти ведуться на оце «хочу», хтось прийшов з новим зошитом, хтось прийшов з новою ручкою, дитина на це все дивиться, якийсь гаджет і ще щось, і постійно «хочу, хочу, хочу». Як казати дитині «ні», але так, щоб це не впливало, наприклад, на її самооцінку? Варто, от коли ви хочете сказати «ні» дитині, так, оцінювати, по-перше, потрібно поговорити з дитиною. Тобто поговорити в тому плані, от якщо дивлячись, чому це ви хочете сказати «ні», тому що неспроможна певний стан зараз фінансово це забезпечити, чи це просто та річ, яка не є актуальною для дитини в цьому періоді. Тобто варто зорієнтувати на тому, що ми просто в даний момент не можемо там дозволити, або чому саме, тобто треба обґрунтувати. Тобто, щоб у дитини не виникало того відчуття, що вона якась неповноцінна, що їй цього не дозволяють. Тобто, вона повинна чітко усвідомлювати, чому так, для чого це робиться. Ось, і очевидно, що треба навести приклади того, як це, можливо, не в корисну сторону, можливо, ця покупка вплине на дитину. Пані Олено, от мені цікаво, як ви відмовляєте, наприклад, дітям? Ну, теж бувають такі ситуації, коли от, особливо з меншою дитиною, тому що він ще не розуміє в цьому плані, що не все можна, як то кажуть, купити. В когось є така іграшка, в когось є інша іграшка. Буває таке, що він от просить, я от хочу саме це. Так, як і сказала у нас психолог, так, намагаюся пояснити, що от ти розумієш, навіщо вона тобі потрібна ця іграшка в такому плані, в основному в такому плані. Але досить, я вам скажу, мене
мене легко проходить це, навіть коли ми йдемо там, в магазин, буває, вибираємо якісь там солодощі, то він звертає навіть на ціну увагу, що ось це там коштує більше, це там коштує менше. Звичайно, хочеться якесь там більш кольорове, більш таке яскраве. Так. Дивиться і трошки розуміє, що не все можна, от що я захотів, та й отримав. Не все можливо в нашому житті. Можна ще, вибачте, зорієнтувати, що от в тебе є кишенькові кошти, от є ж у нас основна потреба, а є додаткові. І можна зорієнтувати дитину, що от дивись, якщо ти додаткові кошти витратиш не на цукерки, а будеш відкладати там по декілька гривень в день, то ти можеш сам це придбати, і це буде, власне, твоя наче зароблена праця. Є таке, теж у нас таке є, в нього є ці кошти, він добре, мене ще там не фатає трошечки, я ще піднакоплю, як то кажуть, копить, а потім в подальшому він вже якось неохота від тої іграшки вже відпала. Все, я буду на щось інше купити, на більш того. І так далі купиться. Бувають такі ситуації, як все досить вірно. Ми хочемо подякувати вам за те, що ви завітали до нас на гостини. Пані Олена, за те, що поділилася своїм досвідом. А Нелю, дякуємо, що координували і давали такі певні поради. Спасибі за спілкування. Дякую.